Отже, доброго дня, доброго ранку. В ефірі «Практична дитинологія», радіо «Київ 98 FM». З вами ведуча Галя Кричковська. Я почну одразу з історії, як і обіцяла. Найпрокаченішою порадницею з дитячих питань я була в період, коли своїх дітей у мене ще не було. А потім почали ставатися ті ситуації, коли да й спитати нема в кого. Сьогодні тема нашої розмови – дитячі істерики. Інтернет або фахівець рівня Анни Покровської, яка зараз є гостею нашої програми. Добрий день. Ганна, сімейний та дитячий психолог. Готові говорити на таку складну тему, як для вас? Завжди готова, вона актуальна і лунає у мене майже кожного робочого дня у кабінеті. Супер. Отже, почнемо. Що таке дитяча істерика? Малюємо картину маслом. Що це? Це такий емоційний вибух, який виходить з дитини у вигляді або криків, або міксуємо крики, сльози, також якась фізична поведінка. Це може бути аутоагресія, де дитина може навіть цькувати собі одяг, волосся, дехто може і навіть битися головою об стінку, падати на навпіл, тобто на підлогу. Це може бути, от фантазуйте, як можете, що називається. Ми нація оцінок. Одразу давайте дамо оцінку цьому явищу. Дитяча істерика – це норма чи це погано? Це норма. Це норма. Це однозначно норма і не треба, скажімо так, робити вигляд, що діти, вони ростуть по-іншому. Можна сказати, що діти передають певний сигнал батькам або просто дорослим. У мене зі мною щось не гаразд, у мене є проблема. Будь ласка, зверніть на мене увагу. Несвідомо вони можуть своєю такою поведінкою передавати якийсь сигнал. Але здебільшого те, що спостерігаю я, діти не усвідомлюють, що це сигнал для батьків. Це вибух, який дозволяє їм прожити якусь внутрішню напругу. Тобто у психіка як пружина зжимається, напруга наростає, і через істерику психіка, як би це не звучало дивно, може вперше для багатьох батьків, але психіка звільняється від напруження. І після істерики буває так, що дитина і заспокоїлась, і пішла у діалог, і навіть якось так перемкнула свою увагу. Але сам пік, коли істерика відбувається, це для багатьох дуже-дуже важко, для багатьох дорослих, я кажу. Ми вживаємо термін «дитяча істерика». Який вік у цього терміну? Дитяча істерика, коли ще не варто панікувати? От якого віку дитина має стати, щоб ми вже, це був для нас певний сигнал, треба звертатися до фахівців? Або, інше питання, вік і частота. З якою частотою можуть відбуватися істерики, коли варто абсолютно точно звернутися до експерта? Ви знаєте, нема такої саме ланки норма, не норма. Те, що спостерігаю в своїй практиці я. Дитина 3 рочки, почався кризис 3 років, де може початися істерика, синя чашка, а не червона. Хотів червону, не дісталася вона мені. Все, істерика. А є дитина, яка це сприймає, цей факт у 3 роки, нормально, але істерика, на майданчику не хочу уходити, знайшов нового друга. Тобто тут також хочу заспокоїти батьків, що нема такої норми, що ви бачите, що одна дитина більш спокійна, стабільно емоційна, а ваша дитина на фоні наша не як у людей. А ще на фоні цієї дитини у вас вже зашкалює ваша тривога доросла батьківська, і у вас починається, як я називаю, соціальний такий сором. Угу. І ви знаєте, я зробила... Ми, до речі, про це поговоримо, але трошки буквально згодом. Я спостерігаю, от мої спостереження, що дитяча істерика абсолютно точно обезброює всіх без винятку батьків. Чого мама і тато, або бабуся і дідусь, точно не повинні робити? Я вам просто зараз перерахую ті реакції, які або я сама продукувала, або була свідком часто спостерігати, і ви мені скажете, що точно ні, а що точно можна застосовувати. Гаркнути, і так, погучніше. Ні. Заговорити зуби, різко переключаючи увагу на щось типу «Ой, дивись, собачка, ой, зайчик пострибав». Можна. Можна. Шантаж і погрози, ні. Називаємо речі своїми іменами. Наприклад, якщо ти зараз не заспокоїшся,
залишаєшся без приставки, без гостей, без солодощів тощо. Тут треба розуміти, який у нас зміст повідомлення. Ми дійсно зараз попереджуємо, що якщо буде кричати, нам доведеться, наприклад, з кінотеатру, з магазину вийти, тому що там, ми заважаємо, да, іншим. Але це як не погроза, а як слідство вже, така поведінка, вона веде до такої дії моєї. І це треба робити не з агресією. Тому що коли дитина в істериці, їй взагалі-то важко. Взагалі-то вона загубила контроль над емоціями. А так, як у нас діти взагалі контроль над емоціями, він коли з'являється? Ви бачили, наприклад, підлітків, яких є контроль над емоціями? Я бачу, так. Не дуже часто. Тому що казати про дитину дошкільного віку або дитину молодшої школи? Тобто нам треба розуміти, що дитина зі своєю фізіологічною будовою психіки, вона не доросла. Тобто у неї нема таких нейронних зв'язків, у неї ще лобова частина мозку, вона ще не активізована, вона не може зараз дійсно заспокоїтися. Тобто своїми очікуваннями від того, що дитина в стані опанувати свої емоції, ми перевантажуємо її, так? Ми перевантажуємо в першу чергу себе очікуваннями, що вона повинна. І я дуже часто в кабінеті батькам кажу, якби міг, він би вів себе інакше. Нема у психіки цієї енергії. Ми будемо її шукати разом. І у нас, знаєте, так, нема такого зв'язку, що психіка дитини, вона формується дуже в зовнішніх умовах, вона дуже, скажімо так, піддатна тому, що зовнішньо відбувається. Тобто, яку ми ауру створимо навколо дитини, так вона і буде це сприймати? Розшифруйте, будь ласка. Розшифрую. Я б це назвала, в якому емоційному стані знаходиться і зростає дитина, формується в сімейній, по-перше, системі. Якщо поруч дорослі, у яких також жвава психіка, жваві емоції, тут збуджуються дорослі, тут вже переходять на якісь високі вібрації у голосі, тут ця дитина буде переймати такий же спосіб поводитися зі своїми емоціями. Точно такий же спосіб. І коли батьки кажуть, не можу заспокоїтися поруч з дитиною, яка починає кричати, і я кричу, то тут виникає питання, у кого проблеми? До вас приходять батьки одразу з дітьми, і ви можете сказати, в чому причина цих дитячих істерик? Чи як би ви радили заходити до вас в кабінет? Приходять здебільшого, я прошу, щоб спочатку мені привели дитину. Тому що одна справа – це спостерігання батьків, які вже у своїй якійсь, скажімо, у своєму процесі тривоги, соціального сорому, вже є якась оцінка зовні, соціальна, школа, садочок, щось не так, поводить найгірше за усіх ваша дитина. І вони вже у своєму процесі можуть не побачити того, що побачу я. І тоді дуже важливо, щоб була валідний тест, щоб була валідна у нас батьківська зустріч, мені потрібно бачити дитину і зробити свою діагностику. Чи, знаєте, перевірити, чи дійсно так, що взагалі нічого не може, не хоче, контакт не тримає і взагалі з нею неможливо. Здебільшого буває так, що година в кабінеті у дитини, і все можливо, про яку я чую, все можливо, і тримаю увагу, і концентрую увагу. І тримаю кордони, і це, будь ласка, не торкайся, тому що це моя річ, добре, не буду. Головне пояснити? Ні, головне, ви знаєте, створити умови. Якщо дитині безпечно, і якщо дитині цікаво, і у неї є довільна гра, ми просто забуваємо, що гуртки, які зараз у нас є такого, знаєте, ранішнього розвитку, вони дають дітям інструкцію. Ми мусимо перерватися буквально на мить, і ми повернемося. Це практична дитинологія. В гостях сімейний дитячий психолог Анна Покровська. Не перемикайтеся. Практична дитинологія на Київ 98 FM. Отже, практична дитинологія в ефірі, в гостях психолог сімейний та дитячий Ганна Покровська, я ведуча Галя Кричковська, говоримо сьогодні про дитячі
істерики. Почали розбирати реакції, правильні і неправильні, можливо, з точки зору психології, батьківські, на дитячі істерики. І ось до чого дійшли. Скажіть далі, будь ласка, монотонні розмови і вмовляння. Я дуже часто зараз спостерігаю, коли батьки підсаджуються до дитини, дитина валяється, крутиться в магазині там по підлозі, а їй щось так монотонно, довго роз'яснюють. Працює чи ні? Іноді буває так, що це дитину може, скажімо, занурити у стан трансу. Ну, тобто... Приговорити? Ну, начебто і заспокіюють, але коли такі минає тривалий, як ви навели приклад, час, то дитина вже навіть як запрошує кордони, ну, де я можу зупинитися. І тут важливо... А вона просить, щоб їй маякнули, от тут все досить, так? Правильно? І тоді треба поміняти, можливо, тональність, да, батькам, якщо вони на цій стоять. І дорослі, ну, вони поруч, ну, вони живі люди, у них також виникають свої почуття, коли така поведінка. Тому, ви знаєте, коли я чую, що не вистачає сил і не вистачає емоцій, але ця мама там годину якось одної теж дитина вже... Ну, зупини, ну, покажи, що ти також роздратована. Зупини. Де ти? Де твоя емоція? І остання реакція, ну, це суто моя реакція. Ви скажіть, будь ласка, правильно я колись так зробила чи неправильно? Я колись просто розплакалася у відповідь. Але я пояснювала, чому я плачу. Це була затяжна істерика, я не могла ні так, ні сяк, ні домовитися, і просто заплакала. Ну, одразу наперед скажу, що це зупинило істерику. Ви знаєте, я до сльоз відношуся дуже-дуже чутливо. І це також прояв нашої психіки. І це навчає дітей, розвиває в них співчуття. І розвиває в них також дзеркальні нейрони, які відповідають за емпатію. А нам і сучасним дітям це дуже необхідно, якщо ми бачимо, скільки зараз прикладів булінгу, шкільної травлі. Так? Ми бачимо, у нас які лунають у суспільстві зараз питання, чому діти стали такими жорстокими. Коли ми бачимо там відео, да, де скують, де можуть навіть якесь гуртом ображати дитину. Тому для мене сльози, коли бачить дитина батьків, це непогано. Я не можу вам сказати, що це неправильно. Це була ваша доречна реакція, і це були ваші емоції, які також дитину, ви бачите, вони перемкнули дитину. Вона побачила, що є поруч зі мною хтось, кому також важко. І це був для дитини, може, і ресурс. А може, я можу зараз, наприклад, маму заспокоїти, або спитати, мама, що з тобою? І перемкнути свою увагу зі своєї істерики. Знаєте, ми часто з моєю 10-літньою Ярославою обговорюємо питання, як реагувати на ті чи інші конфліктні ситуації. Коли я поруч, я можу показати своїм прикладом. Але коли мене поруч немає, я довго про це думала і довго шукала сама з собою відповідь на це питання. А потім я прийшла до того, що треба вміти демонструвати свої емоції. Принаймні, не боятися цього. Мені там боляче, мені це не подобається, мене це вражає, мене це задіває. У мене прокидається, наприклад, почуття заздрості. Це правильний хід думок? Чи... Те, що ви зараз мені розповіли, це про те, що поруч з вашою дитиною мама, у якої є спектр своїх емоцій, своїх почуттів. І якщо я їх називатиму, то, відповідно, я таким чином своїм прикладом навчатиму їх це робити. Правильно? Ви можете знайомити. Це може бути щось візьметься за приклад. Щось, коли досягне навпаки ваша донька підліткового віку, вона скаже, ні-ні, це я брати не буду, це від батьків я не візьму, мені це не дуже подобалося. Тобто, щось дитина візьме, ну, але якщо вона буде спостерігати за тим, що у мене не покер-фейс, дорослі, якийсь таким кам'яним виразом обличчя, і я не розумію, які емоції, то це навіть не дуже добре для розвитку емоційного інтелекту, про який зараз так говорять, що він так потрібен нам зараз. А так поступово і невпинно ми наближаємося до питання, як же батькам себе опанувати, як правильно поводитися, коли дитина заходить в дитячу істерику. Чого не треба робити? Як себе стримати? Бо емоції зашкалюють всередині, ого-го, як?
У нас є, коли наша дитина починає плакати і старичити, у нас є дуже великий наш якийсь там дитячий паттерн, що відбувалося з нами. Або нам казали тихо-тихо, або нам казали, а ну негайно зараз, щоб ти там замовкла. Або нам давали ці сльози якось розташувати, да, у відношеннях зі своїм турботливим дорослим. От якщо у нас із дитиною сформувалася прив'язаність, про неї зараз теж багато говорять, і я її вивчаю, це такий термін attachment. Якщо у нас є ця безпечна прив'язаність, то дитина буде не боятися різні емоції з нами проявляти. І вміти бути емоційно стійким поруч з дитиною – це дуже важливо. Ну, тобто, що дитина може сказати, я можу тобі показати свої сльози. Я вас перерву зараз. От скажіть мені, будь ласка, як в такій ситуації бути емоційно стійким? От як себе опанувати? Ну, іде хвиля емоцій, ну, майже неможливо втриматися від того, щоб гаркнути, від того, щоб, я не знаю, смикнути, можливо, навіть дитину. Я знаю, це неправильно, але що, дихати? Дихаємо, рахуємо, так? Да? У мене є гарна вправа. За крок до цієї ситуації треба усвідомити нам, яку ми хочемо в майбутньому бачити дитину. Якщо у неї буде дійсно відбуватися це життя, щось, що буде її емоційно дестабілізувати, якою ми хочемо бачити нашого сина, доньку в 25, в 30, в 40, яку реакцію? І ми собі, батьки, як малюють у мене у кабінеті, коли на зустрічах, емоційно стійким, щоб міг втримати і удар від життя, і щоб міг резилієнт відновити свою психіку. Чудово. А як, ви думаєте, це здобувається? Воно здобувається от зараз, з цього раннього дитинства. Тобто, якщо ми собі уявимо, що верховина айсбергу – це наша доросла дитина, у якої є міцна психіка відновлююча, це дуже крута мотивація. А потім, як ви кажете, і подихати, і медитація, і щось там. Ви знаєте, зараз інтернет, він пестрить дуже багатими пропозиціями, навіть сьогодні я бачила. Тобто у нас дуже великий спектр, як себе приводити у стан, скажімо, такої емоційного, ну, такої рівноваги. Давайте я повторю це, от. Чи правильно я зрозуміла, ви мене поправите. Дитина заходить в істерику. Я дивлюсь на нього чи на неї і думаю, я зараз буду поводитися так, як я хочу, щоб мій син або моя донька поводилися в дорослому віці. Дихаю і потім даю реакцію. І ще дуже важливо усвідомити, що відбувається з нами саме зараз. От не треба, знаєте, шукати іноді в собі джерело любові такої батьківської, якщо у нас зараз емоція агресії, великого роздратування, і це також нормально. Тобто проговорити, що зараз... Тобто ми не імітуємо позитивну емоцію, радість від істерики. Ви, ой, знаєте, який ти молодець, ти так гарно висловлюєш свої емоції. Ми даємо свою справжню, можливо, трошки в послабленому вигляді, свою справжню емоцію. Правильно я розумію? Ми даємо справжню емоцію, яку ми контролюємо, тому що ми її зараз усвідомили. Тому що дуже багато батьків, якщо у дитини істерика, вони спочатку трухануть, наоруть, потім розбираються. А потім їх наздоженає, знаєте, що наздоганяє? Що? Їх наздоганяє сором і провина батьківська. А це дуже-дуже руйнівні для відносин взагалі такі почуття. Вони заважають контакту. Вони... Ох, як я це знаю, скажу вам по секрету. Mm-hmm. А скажіть мені, будь ласка, ми чекаємо, коли починається, розганяється дитяча істерика? Ми чекаємо чи ми одразу починаємо діяти? Чудове запитання. Я батьків навчаю і сама навчаюся цьому. Ми знаємо своїх дітей досконало. Ну, давайте не кривити душою. Ми їх знаємо досконало. Є декілька видів істерики. От зараз, батьки, послухайте мене уважно. Дуже вас, і бабусі, і дідусі також. Є фізичні умови. Почепити, жарко в приміщенні, перевтомилася, набігалася, перезбуджена. Навіть дитяче свято, дитячий день народження, кульки, клоуни, все добре,
А потім дитина в якусь впадає істерику, там не хоче ботиночки. Думаю, всі через це проходили. І проходили. Ось це перезбудження і перевтома. Що тут треба? Допомогти фізіологічно дитині, дати води. Якщо дитина може, дає себе обійняти. Обійняти. Розстібнути куртку. Торкнутися, можливо, руку дати. Так, так є так. Дуже багато дітей, які можуть почати істерику у транспорті, тому що замкнений, скажімо, простір. І дитина, ну, це не клаустрофобія, але це такі як предкроки. Тобто, ну, їй зараз некомфортно фізіологічно, вона бачить простір. Може, небезпека якась, да? Навіть ну, може бути якийсь простір, якийсь з темними стінами. Ось є такі умови. Ставимо поки що 2-3 крапки, давай. Перериваємося і повернемося до нашої розмови в практичній дитинології. Сьогодні говоримо про дитячі істерики із Анною Покровською. Практична дитинологія на Київ 98 FM. Тема нашого сьогоднішнього ефіру – дитячі істерики. Фахівець саме той, який дає відповіді на всі незручні запитання. Анна Покровська – сімейний і дитячий психолог. Ми почали говорити перед невеличкою перервою про те, які є види дитячої істерики і як з них правильно виходити, чи варто зупиняти одразу, чи варто почекати. Я спершу дам вам одну свою історію, а ви мені скажете, далі продовжимо розбирати це. Колись, пару років тому, я практикувала таку реакцію на дитячі істерики. Дай дитині відірватися. І тоді мені було найважче пережити увагу людей. Що сталося? Ми стояли в черзі в кав'ярні, і мій середній Андрійко вирішив зі мною в спосіб через дитячу істерику домовитися, що він буде їсти, що він не буде їсти. Ніякі мої вмовляння, підійдемо до каси, там розберемося, нічого не допомагало. Він просто впав на підлогу, почав кричати, там кататися. І тут почалося для мене найважче пекло, коли всі люди підходили і кожен давав свою реакцію. Значить, які були реакції? Давайте ми вам допоможемо. Ох, у вас мамочка і нервова система, хочеться вам тільки позаздрити. Ви створюєте некомфортну атмосферу в громадському місці. Тощо, тощо, тощо. Не всі хочуть, щоб діти були такі, знаєте, влаштовували усіх. А їх психіка інакше не формується. Їм потрібні ці емоційні скачки, і у них дуже жвава реакція. Тому мені хочеться сказати, що цей соціальний сором, він така зовні приходить до дуже багатьох батьків. І у них не те, щоб не вистачало сил емоційних допомогти дитині прожити цю реакцію емоційну. А вони вже думають, що подумають бабусь, дідусь, да, у гостях, угу, подумають, що не виховуємо сина. Угу. А що ж це у нас за дитина, яка батька там не слухається? От така фантазія, дуже часто я її чую. І цей соціальний сором, він нам, ну, заважає зрозуміти, що діти інакше не формуються. Є якісь подразники, на ці подразники реагує психіка. Це просто, ну, знаєте, медична довідка. Ми передаємо якийсь імпульс, якийсь сигнал зовнішньому нашому оточенню. У мене це моя дитина, у неї зараз істерика, я зараз з цим розбираюся. Чи ми не повинні артикулювати, як подолати батькам оцей сором? Як себе теж не загнати в якусь яму, з якої потім доведеться вибиратися з психологом вже дорослим? Ви знаєте, якщо є умови більш зручніші, де дитині можна допомогти прожити істерику, можна змінити дійсно, ну, скажімо, місце. Обставини, місце. І тут також про ваші кордони, ваших відносин з дитиною. Тому що у нас так в Україні у сім'ях, те, що я спостерігаю, іноді доросле покоління, воно, ну, не розуміє, де кордони молодої сім'ї, родини. І ось вони хочуть, як я називаю, причинити добро. Угу. Тобто вони насильно. Вони біжуть зі своїми порадами, і тут ця матуся і так витримує напругу, вона їй вдається саме бути на цій хвилі, щоб дитина і поплакала, і психіка, скажімо, відновилася. Але її збуджує не дитина, а напруження йде від цих і порад, і цієї оцінки. А оцінка завжди, як я називаю, невротичне поле.
Тобто ти одразу потрапляєш у таку країну, де є ідеальні, не ідеальні, є діти слухняні, неслухняні, де є спокійні, у тебе дитина неспокійна. Послухайте, цього нема. Це живе у наших фантазіях. Цього нема. Я не бачила за стільки років, я не бачила нормальна дитина, ненормальна. Ну, нема такого. Все дуже індивідуально. Є більш чутлива іноді психіка, нервова система. Дитина може чогось лякатися, може перед сном ще про це говорити. Її може щось дуже сильно вразити. Інша дитина може бути з іншою нервовою системою. Ну, тобто, це як колір очей. Дуже-дуже різні відтінки. Зрозуміло. Ми підібралися до однієї з моїх найулюбленіших рубрик «А як там у них?». Я напередодні поговорила зі своєю знайомою, яка вже багато років живе в Ізраїлі, і запитала, а як у них суспільство реагує на дитячі істерики. Давайте послухаємо. Це Тетяна Хаймович, мама в декреті. Здесь не принято отрицать чувства детей, пренебрегать ими тем более, и если ребенок по какой-либо причине расстроен, ему помогут понять, что с ним происходит, почему так происходит, проговорить, выговорить, назвать эмоцию по имени, и вместо того, чтобы отвлечь любой ценой, как это делается часто на моей родине. Поэтому на улице часто можно встретить ребенка, который вошел в тантрум, и никто не будет тыкать пальцами, давать непрошенных советов родителям. Это личное дело мамы, папы, кто с ребенком в тот момент находится. Сейчас мой муж получает второе образование, в том числе психологические. У него очень много курсов психологии. И там он вычитал и научил меня, что если ребенок входит уже в такую серьезную истерику, нужно крепко обнять и говорить: я тебя понимаю, но я тебя не отпущу. Скажи, что тебя расстроило. У нас не всегда получается, потому что ребенок с характером, она отталкивает, убегает. Но в таких случаях мы садимся где-то неподалеку, на пол, на землю, и говорим: смотри, я здесь. Я здесь для тебя, чтобы обнять тебя, успокоить тебя. Когда ты захочешь, приходи. И обычно, да, там через пару минут она приходит, садится, залазит на руки, даже если говорит: не хочу маму, не хочу папу. Ну и, конечно же, нельзя сказать, что в Израиле просто все поголовно родители такие осознанные, но у нас здесь положено в случаях, если мы слышим, что соседи обижают собственных детей, кричат на них, дети часто плачут, положено заявлять в полицию. Полиция уже обращается к соцработникам, потому что те соседи, которые слышали и не обратились, проходят как соучастники по детскому абьюзу. Анна Попровська в гостях у практичної дитинології. Відкоментуйте, будь ласка, як вам такий ізраїльський погляд, ізраїльська реакція цілого суспільства на дитячу істерику? Ну, це така реформа у суспільстві, коли вже багато поколінь, і у них є один, скажімо, такий погляд на ситуацію. У нас проблема полягає в тому, що у нас дуже різні погляди на ситуацію. Мало інформації саме про розвиток нервової системи і про те, що можна допомогти дитині проговорити свої емоції. У нас, вибачаюся, не всі дорослі можуть проговорити свої емоції. Перед маленькою паузою, коротеньке запитання. Варто запропонувати мамі, у якої дитина впала в істерику, допомогу? Чи це некоректно? Ні. Слухайте, жінки, вони такі сильні у материнській ролі. Добре, татові, нехай це. Не ні, варто. Не варто. Тому ви що все одно порушуєте кордони, якщо це пропонуєте. Це відволікає від контакту. Батьки – це їх функція, задача – бути у контакті з різною дитиною. Вона по-різному себе поводить. Не відволікайте. Радіо Київ 98 FM. Повернемось. Не перемикайтеся. Дуже цікава розмова. Практична дитинологія на Київ 98 FM. Отже, в ефірі «Практична дитинологія». Сьогодні говоримо і обговорюємо по пунктах дитячу істерику із Анною Покровською, сімейний і дитячий психолог. Переходимо до найважливішого – конспект нашої лекції, нашої зустрічі, нашої розмови. Давайте
Зробимо так, по пунктах, ще раз переназвемо, що робити, як комунікувати з дитиною під час істерик, чого точно не треба робити. От моє, мій конспект, станом на зараз, це індивідуальний контакт. Я відгороджую цю дитину, яка зараз емоційно мені щось демонструє від інших, від решти дітей, від чужих людей. Я спускаюся на рівень очі в очі з дитиною, якою б низенькою вона не була, як би низько вона не сиділа, не лежала. Намагаюся обійняти, або пропоную принаймні обійняти, або пропоную свою руку, моя вигадка, не знаю, десь підчитана чи підгледжена. Візьми мою руку, покажи своїм стисканням своєї руки, як тобі боляче, як, що ти хочеш продемонструвати, якої сили емоції. Чого? Годиться. Добре. Нам потрібен тілесний контакт, тому що іноді дитина, коли у сильному такому емоційному стані, істеричному, вона дійсно не відчуває, що зараз відбувається. Тобто вона так заходить у деякий транс. І для того, щоб допомогти їй і її повернути у реальність і дати психіці якусь таку допомогу, це може бути навіть погладжування по колінці, як ви сказали, можна взяти ладошку і почати гладити, тому що через тіло нам також нервові імпульси передаються, і мозок починає отримувати іншу інформацію. Дитина не дається, не дає себе торкатися, тікає в іншу кімнату, можливо, закриває двері, вигукує якісь образливі речі, дуже може часто бути. Я це спостерігаю. Так, образливі речі, таку проявляє вербальну ненависть. І коли така маленька дитина, треба, по-перше, зробити так, щоб простір, в якому почався такий стан, він був безпечний. Вона дійсно може собі нашкодити тілесно, розбити голову або щось кинути, і на маленькі шматочки може щось розбитися, і вона може собі пошкодити. Дитину в такому стані ми ні в якому разі не залишаємо на самоті. Ми завжди за нею слідуємо. Це їй буде, якщо ми зараз цю дитину залишимо без контакту з нами, це ще більше її фруструє, її психіку. Тобто у нас є також така тенденція наказувати дітей за істерики відносинами. Коли розвертається хтось з дорослих, який був у контакті, дитина почала істерику, і це дорослий уходить. І це також така історія про те, що дитині зараз дійсно потрібна допомога. Що ми проговорюємо при цьому? Які меседжі основні ми маємо донести до дитини? Я бачу, погано зараз. Так, проговорити це, я бачу, і мені дуже, дуже сумно і прикро, що ти так себе зараз відчуваєш. Щось дуже тебе засмутило. Наступний меседж, я готовий тобі допомогти. Чим я допоможи можу тобі мені, допомогти? Допоможи мені тобі допомогти, так? Що це може бути? Я хочу тобі допомогти. Я можу дати тобі водичку, давай ми вийдемо зараз на вулицю. Я хочу взяти тебе за ручку, я хочу тобі обійняти, я хочу тобі допомогти. Це також важливий меседж. У нас, іноді батьки не розуміють, що це треба проговорювати. І всі ці кроки паралельно ми розуміємо, що з нами. Тобто ми не втрачаємо контакт наш дорослий, внутрішній, з самим собою. Мені це важко, я дратуюся. Ми озвучуємо свої емоції запізнююся, паралельно. У мене є страх, що ми зараз і пояснюємо своє роздратування, можливо, емоційне перевантаження в цей час так само. Ми можемо також дитині пояснювати, як попереду ви сказали, що не казати «зараз нікуди не поїдемо», а просто попереджати «зараз може початися вже урок, і ти можеш спізнитися на урок». Я знаю, що ти завжди переживаєш, коли запізнюєшся. Тобто нам треба дати контакт з реальністю, що буде, які наслідок. Сторонніх людей ми при цьому не підключаємо, не описуємо їхні емоції, ми не цікавимося абсолютно, ми абстрагуємося від зовнішньої ситуації. Іноді взивають, скажімо, до дітей, подивися, на тебе вже всі звернули увагу. Або мені за тебе соромно, зараз всі почнуть шикати, робити нам зауваження. Дивися, так ніхто більше не робить. Окрім цього ми не робимо. Не робимо, ми фруструємо дитину ще більше. Вже до її роздратування ми додаємо таку гарну перчинку сорому, розгублення і ще більшої дестабілізації. Зрозумійте це. На початку нашої розмови ми говорили, що теж один з методів – це переключити різку увагу. Що це може бути і як часто це треба вживати?
Це може бути, як я називаю, така якась історія про вас, який казковий герой, наприклад, про якого ви потім після істерики можете зробити таку, скажімо, гру. Жив, був такий плаксунчик. І чомусь іноді він починав плакати в ситуаціях, коли і ви проговорюєте те, що було зараз дитиною. В магазині йому не купили іграшку. Але коли ми це робимо? Ми це не робимо під час істерики, ми це робимо після. От зараз слухачі слухають нашу програму. Я дуже на це сподіваюся. І я сподіваюся, я думаю, що так воно і є. Зробіть маленький крок і придумайте свого героя казкового, який може потрапляти в різні ситуації. Хай дитина дасть йому ім'я. А потім ви не можете іноді напряму задавати питання, як ви мені. Тобто у нас з дітьми іноді не виходить такого діалогу. І коли у нас найскладніший період, ми ці запитання ставимо, але через цього казкового героя. Так. Давай запитаємо у Петрика, у крокодильчика. Щось чому плаксунчик він до нас повернувся. Угу. Щось Тобто ми можемо цього плаксунчика брати, знаєте, як такий вигаданий герой, який допомагає дитині думати про те, що продовжується гра. У мене продовжується контакт, навіть коли я такий незадоволений, зі сльозами, з криками, але зі мною продовжують відносини. Це дуже важливо. Що у нас відбувається? Істерика у дитини – припинення відносин. І це відбувається у нас у сім'ях між в жіночо-чоловічих стосунках, це може бути інша тема ефіру, коли є емоційна реакція – все. Зупинилися люди, вони перестали між собою мати контакт. Після істерики ви маєте на увазі? І під час істерики. І під час істерики. Тобто, розрив відбувається. Розрив – це такий навик. Я, до речі, хотіла дуже сильно закінчити нашу сьогоднішню розмову таким питанням, як правильно, ми частково вже відповіли на це запитання, як правильно, через який проміжок часу і з якими словами треба розбирати цю істерику після? Треба розбирати тільки в такому русі, що я бачила, що тебе щось дуже засмутило, і розказати своїми очима, що і ти навіть я бачила, що ти хочеш заспокоїтися, тобі було важко, я це розуміла, розуміли ми з батьком. Що так сильно тебе зараз засмутило? Це може бути і не смуток, це може бути і агресія, що тебе роздратувало. І проговорюємо це. Але як це треба зробити? Одразу після істерики от дитина заспокоїлася в той самий день чи через якісь кілька днів, наприклад. Коли це робити? Робити, коли дитина заспокоїлася в цей день. Не відкладати. Не так сприймають. Не їхня пам'ять не так сприймає взагалі, як іде у нас день. Вона може те, що було завтра, навіть не згадати. Чудесно. У мене просто немає більше запитань. Можливо, ви хочете ще додати щось до нашої розмови? Можливо, ми якийсь дуже важливий момент обійшли своєю увагою? Ми дивимося на нашу дитину і розуміємо, як дорослі, що у нас є певна відповідальність і за наші емоції. І я хочу додати, що іноді у нас нема такого зв'язку, що емоції у сім'ї, ну що такого, у нас напруга з чоловіком, так, ну це ж наші дорослі відносини, дитина ходить до садочку. Діти все відчувають. Тому якщо нема зараз можливості зробити контейнер емоційний, злити свої емоції, є фахівці, є просто свої дорослі кроки, щоб у сім'ї не було цього емоційного напруження. Те, що я як психолог спостерігаю, те, що у дітей дуже часто напруження, істерика – це історія, яка йде з сімейної системи. Можна я підсумую? Буквально два для мене дуже важливих за сьогоднішній день речення резюме. Перше – істерика дитяча – це норма, ми на цьому стоїмо. Другий варіант – якщо дитина впадає в істерику, вона вам намагається щось переказати, якийсь посил дати. Звертайте на це увагу, шановні батьки, реагуйте на це, звертайтеся до фахівців, якщо ви не можете зробити цього самотужки. Нам сьогодні в студії допомагала розібратися в цьому для мене дуже важкому питанні Анна Покровська. Дякую. Дитячий і сімейний психолог. Я вам дуже дякую за цю розмову.